Друзі, всім привіт, хто завітав на мій канал. Ми з Люком вас привітуємо. Всім привіт. А зараз я хочу просто, це таке розмовне відео буде, я хочу поділитися своїми якимись спогадами і взагалі все, що зі мною відбувалося. У мене деколи стаються такі дуже дивні моменти в житті, коли я не можу зрозуміти, чому все так навалилося і звідки то все, ті думки, бо тому що намагаєшся якось правильно йти, все правильно робити. І зараз я хочу розказати про те, що зі мною сталося десь половину місяці тому назад, і я до сих пір не можу це якось усвідомити, переварити і взагалі повірити, що так на мене все навалилося. В общем, ситуація була така, що ми пішли з коханим погуляли, купили якісь там продукти потрібні, а потім вернулися додому і я вирішила позайматися спортом. Ну і так хвилинка за хвилинкою я то пострибала на скакалці, потім пішла робити присідання. І пішла робити присідання на балкон з відкритими вікнами. Да? А вже якраз ото було середина грудня, да? Якраз холоднувато так ставало. Або листопад, а дуже час зараз швидко йде. Ну і, в общем, я відкрила вікна, щоб, типу, провітрювати, бо коханий там варив їсти. От. Ну, я поприбирала перед тим, все зробила чистенько, і ми вирішили приготувати щось смачне. Ну, я відкрила вікна і давай спортом займатися. На скакалці пригати, стрибати, бігати по квартирі, там, не знаю, якісь вправи, рухи робити, да? Ноги, махи робила, піднімала, підняття прес, ну, на коврику всякі вправи. І так хвилинка за хвилинкою пройшло десь 4 години, тому що я займалася спортом. Ну і я навіть виходила на балкон присідання робити, щоб подивитися на гарну погоду, яка в цей день була дуже така цікава погода. Небо якесь таке підвечір було, потім ще червоне. Ну і, в общем, я сама винувата в тому, що я захворіла, бо тому що сквозняки в квартирі робити не можна. Хочу, я це відео роблю не для того, щоб виговоритись, а для того, щоб вас, мої друзі, підписники, всі, хто дивляться мій канал, якось застерегти від такої ситуації, в яку халепську, таку кепську ситуацію попала я, щоб, не дай Боже, не попали в таку ситуацію ви. Тому я це відео знімаю з метою, щоб ви усвідомили мої помилки і ніколи їх не повторювали. Ну і взагалі, щоб такого ні з ким більше не ставалося. Бо я тут пережила і не бажаю нікому такого досвіду. Ну, в общем, що ви думаєте? На слідуючий день у мене був кашель, насморк, температура, мене ознобило всю. І взагалі, типу, я хотіла просто лягти, і мені погано було. Ото кашель, знаєте, коли кашель людини, вона хоче вилікувати його, а вилікувати його не так складно, як підчепити, на жаль. От. І що, до чого я веду? Що зараз я вам розкажу, Люк, ти вже йди погуляй, тут доросла тема страшна. Я не знаю, як вам розказати це, але я, взагалі, захотіла швидко вилікувати себе, і в мене, я згадала, що мені давала мама сироп у такого плану. Сироп називається Гербалор, плющ проти кашлю, сироп із шприцом-дозатором. Я вже використала ці ліки, але от навіть після, от ця банка в мене стояла на протязі декількох днів, я її навіть не хотіла викидати, в мене все крутилося в голові, як я знімлю відео, щоб, не дай Боже, ніхто більше такого не повторив, такої помилки, яку зробила я в цей день. Мені дуже сильно кашлялось, дуже сильно боліло горло, це я навіть не хочу згадувати, дуже якась страшна така хвороба мене взяла. Тобто кашель, насморк і важко дихати, в мене ще, ну, деколи проблеми з диханням були, але я вилікувалася.
Я пройшла медицинське обстеження і за допомогою спеціалізованих препаратів, корсету і таблеток я повністю вилікувала своє дихальні якісь вади, вони набуті, тому що це стрес і все воно накопичується. В общем, я зараз вам покажу набор ножиків, які ми купили в цей день. Ой, в минулий день. І на слідуючий день я вирішила ось цю банку, тому що вона відкривається і треба натиснути і отак от підняти. А я крутила, і мені хотілося випити ці ліки, бо мені було дуже погано. Я стала їх швидко відкривати, а вона не відкривається, і мені треба було дуже срочно відкрити, бо мені було так погано, що я взяла ножик, а він новий і він дуже гострий. Отакий от комплект ножиків дуже гарний, подивіться, отакі з квіточками. І я чомусь взяла спочатку цей ножик, а потім поміняла його на цей. А так як він був дуже гострий, я, коротше, тут навіть на баночці є сліди. Я намагалася відкрити оцю пробку ножем. Бачите, пробка дуже складна на цих ліках. Ну, я чесно вам скажу, не дай Боже, ви дітям не лишайте такі ліки. Бачите, я намагалася ножем відкрити.